Вітаю, друзі! Ми продовжуємо наш інформаційний марафон «Непереможний вітер». І сьогодні ми спілкуємося з Олександром Куракіним, проректором Донецького державного університету внутрішніх справ. Пане Олександре, вітаю вас. Доброго дня. Вітаю вас не тільки в нашій студії, а й у Кропивницькому, тому що тепер університет дислокується тут. Розкажіть, будь ласка, як розмістились, як давно тут і чому саме Кропивницький? Дякую, пані Яна. Мені, звичайно, дуже приємно знаходитися в цій студії, відповідати на ваші питання. Що стосується, як ми опинилися в Кропивницькому, ви розумієте, що зараз війна в державі, так, і рішення керівництва МВС було прийнято про наше переміщення. Але, вважаючи на те, що у нас є власна база відокремлених структурних підрозділів у місті Кривому Розі, спочатку ми переїхали туди. Це відбулося в ніч з 24 лютого на 25. Тобто, як тільки все це почалось, керівництво нам дало команду, і ми переїхали. Але я б не став використовувати цей термін «переїхали», тому що так в нормальному житті не переїжджають. У нас в колоні було майже 50 транспортних засобів, з яких більше половини – це величезні автобуси, якими керували наші курсанти. Тобто курсанти, причому навіть ті, що не мали досвіду керування такими транспортними засобами, власноруч вивозили своїх колег, своїх же курсантів, речі вночі до міста Кривого Рогу. Я трішки уточню, що курсанти – це саме перший курс у вас. Тобто, ні, ну це був не перший курс, але люди, які у нас навчаються. Другий, третій курс, да. Тому це був не переїзд, це було переміщення, м'яко кажучи, і ми опинилися таким чином в Кривому Розі. Але, незважаючи на те, що нас дуже гостинно прийняли друзі з Кривого Рогу, так, ну, об'єктивно кажучи, площ і масштабів Криворізького навчально-наукового інституту нашого не вистачало для того, щоб повноцінно побудувати процес такої кількості осіб, які були водночас на тій базі. Тому завдяки керівництву МВС, завдяки нашому керівництву університету було прийнято рішення про передислокацію до міста Кропивницького. Це, якщо так коротко. І нам було виділено приміщення, дуже гарне приміщення. Ми дуже вдячні і місцевій владі, і обласній владі за адресою Велика Перспективна 1 в місті Кропивницькому. І зараз ми там працюємо, успішно організовуємо навчальний процес. Тобто там уже, в принципі, курсанти живуть, студенти навчаються. Я також правильно розумію, що приїхали з вами і викладачі, і інші працівники. А яка загальна кількість тих, хто зараз навчається тут, у Кропивницькому, і тих, хто працює у Донецькому університеті? Значить, дивіться, що стосується здобувачів вищої освіти, це 354 здобувача денної форми навчання бюджетних факультетів, тобто так звані курсанти, і близько 200 осіб контрактної форми навчання. Ну, це близько 600 здобувачів вищої освіти. Так, це денна форма навчання, я кажу. Ми зараз не кажемо про заочку, тому що вони постійно там не знаходяться. Так? Що стосується нашого постійного складу, це викладачі, адміністрація, допоміжний склад, це також близько 200 осіб, які переїхали разом з університетом, змінили місце своєї дислокації, м'яко кажучи, ну і змінили своє життя заради університету. Чи вдалося тут нормально облаштувати, знайти житло? І я так розумію, що частина студентів, це курсанти першого курсу, вони проживають на території університету. Так. Да. Наш університет належить до закладів зі специфічними умовами навчання. І курсанти, які до нас поступають на перший курс, вони перший рік, навчальний рік, я підкреслюю, не календарний, а саме навчальний рік, мають бути, ну як, мешкати в казармі. Але казарма – це такий застарілий термін. Ми використовуємо зараз термін «студентський гуртожиток», тому що ті місця, де вони зараз у нас знаходяться, це вже не казарма. Це нормальні, комфортні умови, життя, і все в них там є, все чудово. У зв'язку з тим, що почалась війна, вона ось так посеред навчального року, як він зараз проходить? Чи встигаєте там планово завершувати його? Звичайно, що агресія Російської Федерації, вона відобразилась на всіх сферах нашого життя, і освітній процес не є виключенням. І завдяки рішенням відповідним керівництва МВС і нашому оперативному втручанню університету, звичайно, ми трохи підкоригували освітній процес. Але це жодним чином не стосується якості освітніх послуг. Так, ми, як і раніше, запрошуємо на наші заняття практичних працівників, представників судової влади, прокуратури, адвокатури, ну і так далі. Тобто курсантам і студентам так же цікаво, як і було. Єдине, що трохи в часі ми вимушені були скоротитись.
Ті, хто не зміг переїхати, вони можуть якось продовжувати навчання, або ті, хто переїхали, але не в Кропивницький? Дивіться, у нас зараз є звичайна частина здобувачів вищої освіти, які з об'єктивних обставин не можуть бути присутніми в аудиторії. Так? Але це більшість наших контрактників, так? Тобто це не працівники поліції, а саме контрактні студенти. І для них запроваджена змішана форма навчання з елементами дистанційного навчання. У нас на сайті побудована відповідна платформа, де наші викладачі викладають всі навчально-методичні матеріали. І людина може з будь-якої точки нашої планети увійти на наш сайт і подивитися ті матеріали. Якщо у людини з об'єктивних причин немає можливості працювати в інтернеті, то ми навіть виходимо на соціальні мережі і в індивідуальних переписках зі студентами ми їм надаємо ці матеріали, щоб вони мали можливість займатися. Ось так. Рік завершується навчальний. Що буде далі? Чи плануєте якось, можливо, розширювати набір абітурієнтів? І які спеціальності зараз доступні, зокрема, і для кропивничан? Дякую. Цікаве запитання. Дивіться, у нас останні два роки зберігається тенденція щодо збільшення набору. Так, наш університет. І цей або наступний навчальний рік не буде виключенням. Вступна кампанія 2022 року відрізняється тим, що набір у нас збільшений. Так, єдина різниця, що ми тепер будемо дислокуватися в місті Кропивницькому. Я зараз не кажу про Кривий Ріг, тому що там продовжує свою роботу наш Криворізький інститут. Ми зараз кажемо про місто Кропивницький. Тут у нас буде чотири спеціальності: право, правоохоронна діяльність, економічна безпека підприємств і публічне управління та адміністрування. Ми здійснюємо набор на чотири факультети, три з яких це за державним замовленням, готуємо так званих курсантів, майбутніх працівників поліції. І один факультет це контрактний, про який ми зараз з вами казали, це наші студенти. Абітурієнти, які захочуть спробувати свої сили у вашому навчальному закладі, чи можуть вони якось підготуватись до вступних? Можливо, у вас є якісь програми для цього? По-перше, я хотів би наголосити, що ми вже впровадили в практику проведення днів відкритих дверей. Так, в університеті. В попередню суботу у нас відбувся перший в Кропивницькому день відкритих дверей. Зараз, 26 травня, о 14-й годині, тому всіх бажаючих я запрошую. І відповіді на всі ці питання кожен абітурієнт може отримати під час цих днів відкритих дверей. Звичайно, у нас функціонує курси до вузівської підготовки, де можливо отримати знання саме з тих предметів, які виносяться, скажімо так, на вступні випробування. Так що ми і такі послуги також надаємо. Це дуже чудово, що навіть попри війну ви розширюєте набіри і все більше студентів можуть навчатись у вас. А можливо, на завершення ми можемо мотивувати якось абітурієнтів вступати до вас. Може, розкажете пару історій про те, де працюють випускники Донецького університету? Дивіться, історія нашого закладу, вона більше 60 років. Так? І зрозуміло, що за цей час величезна кількість випускників і величезна кількість успішних випускників. Я не кажу про те, що більшість з них обіймають посади в керівництві МВС, прокуратури, судової влади і так далі. На даний час ми намагаємось забезпечити підрозділи Національної поліції. Звичайно, це в першу чергу, це наш головний замовник наших кадрів. Так, це слідчі підрозділи, це підрозділи превентивної діяльності, підрозділи кримінальної поліції, так зване. У них обмежена, скажімо так, зона застосування знань, тому що у них є замовник. Так? Якщо ми кажемо про контрактників, про студентів, то там, звичайно, спектр набагато ширше. Людина отримує юридичну освіту, або будь-яку іншу освіту у нас в закладі, і вона може працювати на будь-якій посаді, яка передбачена відповідними нормативними документами. Ось і все. Якщо відповідає кваліфікаційним вимогам, звичайно. У нас в університеті людина може отримати весь спектр освітніх послуг від отримання освітнього рівня бакалавра до отримання наукового ступеня доктора юридичних наук. У нас є всі абсолютно можливості. Ми готуємо бакалаврів, магістрів, кандидатів наук, докторів наук. Тобто, ось я яскравий приклад того, що я в 94-му році вступив у відповідний навчальний заклад системи МВС на посаді курсанта. Так, і зараз я працюю проректором такого ж університету. Тобто весь трудовий, якщо так можна сказати, шлях у мене в межах системи освіти МВС. І це, можливо, скажімо так, не дуже скромно, але я вважаю, що це приклад успіху, успішної кар'єри.
Але у нас є багато людей, які завершили навчання і мають звання генералів, полковників, да, і досягли відповідних щабелів в кар'єрі поліцейських або на інших посадах. Тому наводити якісь конкретні приклади, ну я не знаю, чи є в цьому сенс, тому що кожний він сам творець свого майбутнього, а зараз такі часи, вони з одного боку дуже такі складні, але з іншого я зараз також звертаюся до абітурієнтів, до батьків. В цьому навчальному році вступна кампанія, вона така специфічна, вона дуже полегшена. І треба цим шансом скористатись. Що буде в наступному році? Я впевнений, що до наступної вступної кампанії ми завершимо всі ці воєнні дії, там, да, у нас буде перемога, і ми повернемось на попередній рівень вступної кампанії. Але зараз, ну, треба цим шансом скористатися. Тим більше, що обсяг набору у нас сьогодні такий, що, повірте, ну, ми забезпечимо кожного бажаючого місцем в лавах нашого Донецького державного університету. Чудово, пане Олександре. І на завершення, наші глядачі, які не з Кропивницького і, можливо, не встигнуть на цей день відкритих дверей, як вони можуть там дізнатись? Можливо, є якісь онлайн-консультації або просто на сайт до вас зайти? Да. По-перше, для тих, хто зараз перебуває за межами Кропивницького. Звичайно, головний комунікатор – це наш сайт. На цьому сайті у нас є повна інформація щодо шляхів комунікації з університетом. Номера телефонів приймальної комісії. Так? Відповідна вкладка для вступників, для абітурієнтів. Там вже є готові відповіді на більш такі, ну, питання, які постійно звучать. Кожного четверга, це у нас буде не останній день відкритих дверей, ми кожного четверга плануємо відповідні заходи. Крім цього, на початку червня місяця ми плануємо взагалі масштабний захід, який буде присвячений відкриттю університету взагалі в Кропивницькому. Ми вважаємо, що, ну, громада має дізнатись про це, тому що ми бажаємо стати рівноправним членом цієї громади і таким чином повідомити місту, повідомити людям про те, що ми не просто з'явилися, переїхали, да, а ми працюємо і ми готові надавати послуги. Тому, будь ласка, заходьте на сайт, користуйтесь телефонами, всі телефони працюють. Якщо у вас немає можливості телефонувати, приїжджайте, пишіть, там є всі абсолютно шляхи комунікації. Я вам дякую. Навзаєм. Нашим глядачам я нагадаю, що в ефірі інформаційного марафону «Непереможний вітер» ми спілкуємося з кропивничанами та українцями, які тепер проживають у Кропивницькому і допомагають нам усім разом спільно йти до нашої перемоги. Залишайтесь з нами.